Дай Боже добрий день. Слава Ісусу Христу. Zanim przejdziemy do oficjalnej części naszego programu, wydania hosty, informowania o programie i dobrej, lemkiewskiej zabawy, najpierw chciałbym zaprosić was na modlitwę, jaka przejdzie za chwilę na placu, za placem zabaw. Jako, że lemki to naród bohobijny, który wse mocno związany był z cerkwą, ich dneska przy tej okazji nie może zabraknąć oddania czesty Bogu i Świętej Cerkwy. Z tej nagody za chwilę będzie miał miejsce moleben, który będzie celebrowany przez ojca Bogdana Repełu. Zapraszamy. Boże, oczysty nas grzesznych, Boże, oczysty nas grzesznych, Boże, oczysty nas grzesznych i pomyluj nas. Amin. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. О Господь, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Господи, явися нам, благословен ряди, во ім'я Господне. Господи, явися нам, благословен ряди, во ім'я Господне. Богородиці прилежно нині прийдеться грішні смиренні. Не припадем в покаянні, залуши з глибини душевния. Владичице, помози милосердю ваші нам ним. Очища, яко і змігаємо до множества гріхов. Не одврати ангел твоїши. Тебе воєнним заступничуєм нами. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Не умочив никогда же, Богородице, сили Твоє глаголати ми недостойні, а ще Богородице залаща за них. Хто би нас ізбавив от толики бід, хто же би сохранив одних свободних, не отступив од тебе, владичице, Твоя пора спасаєш у ночах і я, бідний, єдина благословенная. Вон мім, мире всім, премудрость вон мім, прокимен глас четвертий, пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді. Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді. Слышиш, і віж, і приклони ухо Твоє. Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді. Пом'яну ім'я Твоє. Во всяком роді і роді. Господу помолимся. Господи, помилуй. Свят єси, Боже наш, і во святих почиваєш, і Тебі славу воссилаєм Отцу, і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Всякое дихання та хвалить Господа. Всякое дихання хвалить Господа. Всякое дихання хвалить Господа. Хвалите Бога во святих Його, хвалите Його во утвержденні сили Його. Всякое дихання хвалить Господа. Всякое дихання хвалить Господа.
дихання. Твоє же сподобитися нам, слишанню святого Євангелія, миром Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милость прости, услышим святого Євангелія, мире всім. І духові Твоєму. Від Луки святого Євангелія чтеніє. Слава Тебі, Господи, слава Тебі. Во дні они, восставши Мария, иде в горняя с отчанием в град Иудом, и вниде в дом Захарин, и целова Елисавет, и быст, яко услыша Елисавет целования Марine, взіграся младенець в чрев'я, исполнися Духа Святого Елисавета, и возопи гласом велім рече, благословенна ти в женах, і благословен плід чрева Твоєго, і откал мені те, що мати Господа мого прийшла до мене. Себо якоби з глас цілування того вовшею моєю, взіграся младенець радощами в чреві моєм, і блаженна віровавшая, яко буде совершенне глаголаніє от Господа. І рече Марія, величає душа моя Господа, і возрадувася дух мій о Бозі, спасі моєм, яко призре на смиренні раби своєя, себо однині ублажат м'я всі роди, яко сотворим мені величия сильний, і святе ім'я Його. Пребис же Марія з нею місяців зо 3, та й вернулася додому свого. Слава Тебі, Господи, слава Тебі. Пресвятая Діво Богородице, Мати всемилостивая, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Предвічная любови, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Божия благодати, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Славнішая, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Славнішая, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Нескверная, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Світа нетління, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво младопитательнице, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси
Превративши облака, радуйся, и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Судьи умоление, радуйся, и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Плачущих утешение, радуйся, и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Прибіжище, радуйся, і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Успені Твоїм нас не оставляющая, радуйся і спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чистая и благословенная, радуйся, и спаси на Тя уповающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх Колышися благая, прибегающихся мирою, в державный Твой гроб, и многопотаимая грешника Богу, вида и скорби Христа избавления, обращенный грех многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадає, і збавив всякого стояння раби Твоя, пом'януєння Твоє, во всякому раді роді, сли скорбящих радость, і обидимих заступниця, бачущих питання, странних утішення, обриваємих пристанище, бо не посвящення, не пошли крові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси нечистая, почища, молимся, спастися рабом Твоїм, слышишь і віщі приклони руку от Твоє, радуйся, пречистая Діво, радуйся, чесний скриптре царя Христа, радуйся, прозявшая простайны, радуйся, двери небесная, и неопалимая купино, радуйся, всемирный світе, радуйся, радосте, радуйся, вірний спасение, радуйся, заступнице всіх християн, і приближище владичице, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, вселенная Бога.
все злагає, радуйся всіх ухованіє. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господині нашим, блаженнішим митрополиті Савії, і о Господині нашим, високопреосвященнішим, архієпископі Георгім, і все во Христі, браті наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єже сохранитися селу сему, і кожному селу, і граді, і весій страні, от голода губительства, труса потопа, града огня меча, нашествия іноплеменників, і междуособні брані, і оєже милостиво бити благо премінительному благому, і чоловіколюбивому Богу нашому, і одвратити весь гнів свій на нас движащийся, і збавити нас од належащого, і праведного своєго прещення, і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся за всю браттю і за вся християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слышали, Боже, Спасителю наш, упование всіх концев землі, сущих в морі далече, і милостив буде, владико, о гріхах наших, і помилуй нас. Милостив, бо і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаєм Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Аки приклоньше коліна, ко пречистой Діві Богородиці помолимся рецем всім. Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице наша преблагая, надеждо наша Богородице, приятелище сирих, странних предстательнице, скорбящих радосте, обидимих покровительнице, зріши нашу біду, зріши нашу скорб, помози нам, яко немічним, окорми нас, яко странних, обіду нашу знаєш і розріши ту, яко волиши, яко не имам иная помощи разві тебе, ныния предстательниці, неблагия утішительниці, лем тебе, о Богомати, яко да сохраниши нас і покриєши во віки віков. Премудрость пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішою херовим, і славнішою без сравнення серафим, без іспління Богослова рощою, сущою Богородицю тя величає. Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своя Матере, і всіх святих помилує і спасет нас, як благ, і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі браття і сестри, дорогі лемки, дорогі приятеле, товарише, дорогі наші священники сусідніх парафій, chcemy was gneski, was
сердечні привітати на тим місці, в котрим од років явлаться прагніння творіння і уповшехняння рівно ж культури народу лемківського. 76 років тому назад наступила велика трагедія для нашого народу. Наші родичі і дідове мусили лишити гори, свою лемковину, свої святині, дорога і чинне серцю і місце, і прибити на захід не зо своєї волі. І так Господь Бог сподобив, що гнески змею ж в третім і четвертим поколінню ту, на землях західніх, і стараємося плекати свою традицію, мову, культуру, чого виразом є привітання лемківського літа. Позвольте мені затим bardzo serdecznie wam podziękować za waszą присутність, bo ona гнески oznacza, że діло, яке zostało засіяне в горах на Лемковині, буде тривало. Оно ту в Чмелові на гостинній землі, де серед приятелів, сусідів можемо гнески вказати то, що маємо найцінніше. Скарб літургічний, скарб духовий, чого виразом є все кожного року початок молебна, і віддаємо się пречистої Діві Богородичі, так як на Лемковині, там на Святій горі Явір, молилися наші дідове і предки, і там ходили паломничества на піше, і все в кожній святині завіряли наші родичі і дідове своє життя Богу в Тройці Святій єдиному. Так і ту на заході могли з Гнески почути власне śpiew лемківський, напів лемківської традиції в голосах молебна до Пресвятої Богородичі, бо вони нас того навчили, і ми Гнески в тій традиції святі даємо їм поклін і пошану, і збираємося в Чмелові на лемківському літі. Велике вам Боже заплат. Не хочу продовжати, бо напевно зазвучать слова і ще привітання, подяки dla wszystkich na scenie, ale pozwólcie, drodzy bracia i siostry, czcigodni ojcowie duchowni, sąsiedzi, ale przede wszystkim czmielowianie i wszyscy ci, którzy zechcieliście dzisiaj, drodzy goście dostojni, i wszyscy, którzy zechcieliście dziś być razem z nami w tym wielkim święcie i bardzo ważnym dla mniejszości narodowej łemkowskiej, aby podzielić się tą radością w tym przepięknym sobotnim dniu, czerwcu, lato, które daje nam dzisiaj Pan Bóg w swoim wielkim miłosierdziu, abyśmy mogli wspólnie zasiąść do stołu, porozmawiać, wymienić się poglądami, również i doświadczeniem i postarać się troszkę zrozumieć ten naród, który 76 lat temu w akcji Wisła został przesiedlony z gór z Łemkowszczyzny na te tereny. Dziś chcielibyśmy także wam podziękować jako sąsiadom, jako ludziom, którzy żyjecie razem z nami i tworzycie i współtworzycie tę kulturę, którą my przywieźliśmy z Łemkowszczyzny, a my tym samym z wdzięcznością zawsze staramy się być także pomocni w tych wszystkich wydarzeniach, które są wokół was. To stanowi o jedności. Dosyć podziałów, dosyć tych wszystkich chwil, które dzielą narody i dzielą ludzkość. Powinna trwać miłość chrześcijańska, która powoduje, że wszyscy nazywamy się tym jednym imieniem i brat i siostra. Dziękuję wszystkim za przybycie, a przede wszystkim za wspólną modlitwę. Nasi dziadkowie i Łemkowie zawsze powiadali jedno bardzo ważne zdanie, że każde dobre dzieło musi rozpoczynać się modlitwą. I chociaż jest to dzień kultury, dzień festiwalu, czy festynu parafialnego, czy jak go tam byśmy nie nazwali w formie przywitania Łemkowskiego lata, to jeśli jest na to Boże błogosławieństwo, jeśli jest wysłuchana nasza modlitwa do Przenajświętszej Bogarodzicy, to wierzę w to głęboko, że nie tylko ten dzień, ale każdy następny w naszych wspólnotach będzie błogosławiony. Sława Isusu Chrystu, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Amen. Chrystus посередині нас.
Wejdziemy. Ja idę po Ale co?